Прилуках триває підготовка до зими. Комунальне підприємство Прилуки тепловодопостачання випробовує тепломережі, аби в холодну пору року містяни були надійно забезпечені теплом. Гідравлічні випробування – це один із різновидів діагностики теплових мереж, що застосовується в Прилуках щороку у міжопалювальний сезон. Це потрібно для перевірки трубопроводів і вчасного виявлення та ремонту пошкоджених та зношених ділянок тепломереж. Зараз зробимо, зимою буду спати спокійно, мешканці теж. Під час проведення гідравлічних випробувань витік теплоносія виявили в мережі теплопостачання будинку по вулиці Костянтинівській. 30 липня там працювала аварійна бригада комунального підприємства «Прилуки тепловодопостачання». Заміна тепломережі на Константиновську 94. Труба буде ППР. Пластик. Зношені металеві труби мереж фахівці комунального підприємства «Прилуки тепловодопостачання» замінюють на нові поліпропіленові. Вони значно надійніші. Фірма гарантує 50 років. Ну, хай навіть 40, і то добре. Як говорить начальник дільниці Ігор Удовенко, заміна мереж для підприємства «Прилуки тепловодопостачання» – робота планова. Ми декілька років проводимо планові заміни великих, ну, великій кількості мереж. З кожним роком воно все менше і менше, але ж труби у нас бажають найкращого. Качество труб металевих. І тому по гарячій воді на маленьких водах ми намагаємося ставити поліпропіленові труби з тим, щоб уменшити затрати наші кожен рік. Ось на ці два дома заложено опалення і гаряча вода з поліпропіленових труб.